все вот, одна женщина мыслит приватно. З 24 лютого цієї трагедії прийняли те, що ми будемо максимально допомагати нашим Збройним силам. Ми розуміємо, що там дуже жарко. Ми розуміємо, що дуже жарко. Але ми не зламні. Бо вони приходять, у них ну, очі сіють. Вони хвилюються дуже за нашу рідну неньку Україну. Запам'ятався випадок, коли надходив пацієнт з паралічом в правій руці. Коли пацієнту запропонували продовжувати лікування на базі реабілітаційного вже центру і доки що не повертатися в зв'язку з функціональним дефіцитом до своїх обов'язків військових, він дуже суперечливо до цього віднісся і сказав, що коли я можу дотягуватись до курка своєю рукою, я буду це робити до останнього. У відділенні ну, 40 пацієнтів. Воєнні ж теж поступають і вони по кругу, можна сказати. Виписуються, поступають, знову поступають. Всім потрібно надати допомогу, потрібно виконати ін'єкції. Приношу каску. Там, ну, дитя, якщо йому дати ту іграшку, це як іграшки, він її цю кашку прижав. Він таке, я кажу, те, так він каже, то, що треба. Проходить час, приїжджає з бутилкою до мене. Бутилку віскі приносить і каже, Сергій, я дуже вдячний. Прилетів снаряд, а осколок вдарив по касці, відрикошетив і вилетів. Це збережене життя. Приїхав, взяв того броніка, все, а вони на зачистці. І цей бронік, каже, влетіло, каже, пластина, снайпер стріляв, попав в пластину, пластина витримала. Два життя наш колектив зберіг, і я вже щасливий.